ласка, учасник АТО Андрій Лоха. Ви от помітили, да, душно, парить, мабуть, буде дощ. І вже перші краплі. Як мені здається, це з неба плачуть наші ангели революції, наші герої Небесної Сотні. Плачуть, бо їхня справа не завершена. Ми дуже багато усі говоримо, коли згадуємо про те, за що вони загинули. І всі це все прекрасно знаємо. Вони душу і тіло поклали за свободу свого народу, за справедливість, за гідне життя, за майбутнє таких дітей малих, за те, щоб кожен українець відчував себе захищеним і відчував себе господарем на своїй землі. І їхня справа триває, їхня боротьба триває. Так сталося, що коли про іншого героя нашого, Михайла Жизнєвського, друзі мені розповідали, що коли його питали, чи не боїться ти загинути, то він казав, якщо загину, мою справу продовжать мої побратими. І сьогодні такі герої, як Володимир Чаплинський, вони, загинувши у боротьбі, як пані Тетяна сказала, мене прийняло, пройшли по Майдану, як вітер по полю, і на Інститутській під кулі легли. Вони дали нам шанс на гідне життя. А скористаємося ми цим шансом чи ні? Це залежить від кожного з нас. Я дякую вам, браття і сестри, що ви прийшли сюди разом з нами всіма вшанувати Володимира Чаплинського та інших героїв. Але мені соромно, що нас так мало. Весь Обухів має тут бути, вся Україна, бо ця сотня, вона вже змінила свій народ. А чи змінить цей народ свою країну, залежить від кожного з нас. Колись батько Віхновський писав, чи як навесні гірська річка пробиває кригу і бурхливо несеться до моря, так і нація, прокидаючись до повстання, ламає свої кайдани. Володимир Чаплинський свої кайдани уже поламав, але націю знов намагаються закувати. Хто? В першу чергу московські окупанти, а по-друге пристосуванці, і вибачте, процитую Отто Бісмарка, політичні проститутки, які сьогодні перефарбувалися в демократів і хочуть далі керувати своєю країною. Ворога, окупанта, ми знищимо, так чи ні? Так! Пристосуванців виженемо, проведемо люстрацію, так? Так! Ви знаєте, дякувати Богу, я лишився після розгону на Інститутській живий. Але я розумію, що моє життя і життя тисяч людей, які були там, врятували такі герої, як Володимир Чаплинський, як інші, хто зустрів там свою смерть. І коли пізніше, вже після Інститутської, намагалися розігнати Майдан, я згадував у Нестора Літописця в повісті минулих літ є слова. І сказав тоді Святослав, нам немає куди відступати. Бо ми ж не посоромимо землі нашої і ляжемо тут кістьми, бо мертві не знають ганьби. Тож не будемо відступати, а як побіжимо, то сором нас буде. Тож не побіжимо, а будемо стояти твердо тут. І я піду попереду вас, а якщо голова моя ляже, то про свої потурбуйтесь самі. Володимир Чаплинський, як великий князь Святослав Хоробрий, прийняв смерть, не побоявся за свою країну, за свій народ. І такі герої мають бути символом нашої подальшої боротьби проти окупантів. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава!